Одиницею вимірювання маси є кілограм. На відміну, наприклад, від метра, ампера або джоуля, приставка кіло вже знаходиться в назві кілограма. А інші одиниці вимірювання маси. Наприклад, тонна центнер, грам. Не звертайте уваги. Це ікля так свою любов проявляє. Так ось інші одиниці вимірювання маси, наприклад, тонна, центнер, грам. Не містять префіксів з таблиці номер 2 якою ми постійно користувалися в минулому для перетворення одиниць вимірювання маси скористаємося ось таким ланцюжком. Найбільша одиниця маси це тонна. За нею йде центнер, потім кілограм і грам. Скільки разів ми намагалися запам'ятати, що в одній тонні 10 центнерів, а в одному кілограмі 1000 грамів. А скільки центнерів в одному кілограмі, або кілограмів в одному грамі заплуталися ми теж. А що як потрібно запам'ятати лише три числа, причому які йдуть послідовно 10 100, 1000. Ну і згадати, що 10 це 10 в першому степені, 100 це 10 в другому степені, 1000 – 10 в третьому степені. Тепер дивіться, як легко користуватися цим ланцюжком в одній тонні 10 центнерів. В одному центнері 100 кг або 10 в другому степені. На шляху від тонни до кілограма у нас зустрічаються множники 10 і 100, тобто 1000 Значить, одна тонна дорівнює 1000 кг або 10 в третьому степені, аналогічно в одному кілограмі 1000 г, або 10 в третьому степені. Що ж, ми підійшли до правила номер 1 Якщо потрібно робити перетворення за стрілкою, наприклад, тонни в центнери. Центнери в кілограми, кілограми в грами, то множте на всі множники, які зустрічаються на вашому шляху. 0,3 тонни перевести в кілограми. 0,3 потрібно помножити на множник 10 в третьому степені. Для розв'язання задач з фізики відповідь можна залишити в такому вигляді, а можна зробити обчислення і записати відповідь 30 кілограмів, 6 центнерів перетворити в кілограми. Це означає, що 6 потрібно помножити на 10 в другому степені, а це 600 кг. 0,037 центнерів перетворити в грами від центнерів до грамів два множника 10 в другому степені і 10 в третьому степені. Тому центнери множимо на ці множники. обчислюємо і отримуємо 3700 грамів. 1,3 кілограмів перевести в грами. 1,3 потрібно помножити на 10 в третьому степені. Відповідь можна залишити в такому вигляді або записати 1300 грамів. Що ж, давайте переходити до правила номер 2 Будемо перетворювати одиниці маси в зворотному порядку, тобто проти стрілки. Як професійний педагог, можу зробити висновок. Якщо йдемо проти стрілки, то змінюємо знак показника степеня. З яких пір ти став педагогом? Якби ти менше на всяких панянок відволікався. То помітив би неймовірні зміни в моїй особистості. Хоч це і звучить не по науковому, зате працює. Йдемо проти стрілки. Змінюємо знак показника степеня умножника. Ось вам кілька прикладів 320 кг перетворити в тонни, 320 потрібно помножити на 10 в мінус третьому степені, це вже можна вважати відповіддю, а можна зробити обчислення, і тоді ми отримуємо 0,32 тонни. 4500 г записати в кілограмах. Для цього потрібно 4500 помножити на 10 в мінус третьому степені, а це дорівнює 4,5 кг. 8300 кг запишемо в центнерах. 8300 просто переписуємо і множимо на 10 в мінус другому степені. Отримуємо вже центнери. Оскільки в цьому випадку ми йдемо проти стрілки, важливо не забувати змінювати знак показника степеня на протилежний. Відповідь можна записати як 83 центнери. 82 тисячі грамів перевести в центнери, дані нам грами, множимо на 10 в степені мінус 3 і на 10 в степені мінус 2. Обчислюємо і отримуємо відповідь 0,82 центнера. Тепер спробуйте поперетворювати самостійно. Відповіді, як ви вже знаєте, можна знайти за посиланням в описі. Успіхів! Побачимося в наступній серії.